Пані Еля тримає навчальний автомат в руках уперше. Вона агроном за фахом, але війна змусила здобувати незвичні для неї навички. Початок повномасштабного наступу Еля з двома дітьми зустріла в Білогородці під Києвом. У мене двоє маленьких дітей. Відповідно, що коли почався такий повноцінний наступ, я думала тільки про те, як би їх всіх зберегти. І життя, і здоров'я, і нашу психіку, відповідно. Бажання позайматися стрільбою мене виникло не на початку війни, а ось приблизно зараз, коли я вже відчула, що типу, готова морально, психічно і можу це витягнути. Подолавши перший стрес великої війни, українці поспішили опановувати нові навички. Передусім, як поводитися зі зброєю і надавати першу допомогу. Навчальна база «Створи себе сам» існує ще з 2019-го. Після початку великої війни понад 500 людей – тих, кого тут навчили стріляти, пішли на фронт. А тепер бажаючих створювати себе зі зброєю в руках стає все більше. Полігон облаштували за Києвом. Навчання для всіх охочих проводять у вихідні. Щоб опанувати навички стрільби, фахівці радять пройти 12 занять. Найважче для початківців – перейти психологічний бар'єр першого пострілу, кажуть інструктори. Зробивши його, людина усвідомить, як працює зброя, яка у неї віддача, і вже наступні даватимуться легше. Процес навчання відбувається таким чином, що ми закладаємо базис – це безпека поводження зі зброєю, це перше, що починається любі заняття. Подальшому – це вивчення власної одиниці зброї, і подальшому це безпосередньо сама стрільба. Нині не лише цей, а й решта полігонів на Київщині заповнені на 100%. Учитися стріляти йдуть не лише для самооборони, а й щоб підготуватися до можливої участі в бойових діях. Війна все змінила. І є внутрішнє відчуття того, що ти повинен вміти фактично всі ті речі, які має військовий. Будь-яка людина, яка готова взяти зброю в принципі в руки, вона, по-перше, повинна знати, що це таке, як до неї підходити, як безпечно підходити, яким чином треба виконувати всі маніпуляції. Навички стрільби приходять здобувати люди абсолютно різних професій. Це і юристи, і держслужбовці, і айтішники. При цьому чоловіків і жінок практично порівну. До того ж, жінки нерідко стріляють краще за чоловіків, кажуть інструктори. Базове заняття відбувається там 60 хвилин. Жінки стомлюються. В кінці ми вводимо там практику стрільбу. Їм от тоді складно. Чоловікам складність, напевно, тільки в тому, що необхідно переступити якусь межу. От дуже вирізняються айтішники. У них інша сфера, вони звикли до інших умов, до іншого сприйняття світу. І тут, ви ж бачите, що навколо. Тобто пісок, пиль і так далі, зброя. А ось це вже навчання тактичній медицині. З початком війни такі тренінги теж цікавлять все більше українців. На них навчають, як зупиняти кровотечу, накласти турнікет чи зробити серцево-легеневу реанімацію. Вже я бувала на схожих заходах, але знання, вони ці однозначно, якщо ти їх не практикуєш, вони втрачаються, забуваються. Тому сьогодні, власне, я і хотіла поновити їх. І головне, що отримати практику. Інструктор з Такмеду Андрій Тележний проводить заняття переважно для військових та працівників силових структур, а ще для журналістів, які можуть працювати в зоні бойових дій. З початком Великої війни він прийшов добровольцем у батальйон «Хартія» і займався евакуацією поранених у Харкові. На тренінги буває приходять люди, які реально розуміють, що стикаються з необхідністю виконувати бойові завдання або можуть до того дійти під час подальшої мобілізації. І вони не впевнені в тому, що їх там навчать під час вже виконання служби. Війна змінила українців. І навіть ті, хто живе далеко від лінії фронту, розуміють, нові навички можуть стати в нагоді будь-коли, а можливо і врятувати чиєсь життя. Юлія Горбин, Олександр Чесноков, Євген Любімов, Укрінформ.